полювання на журналістів. За останні два місяці понад сотня наших колег постраждали від міліційних кийків, куль і гранат. Національна спілка журналістів України офіційно заявляє, що пресу цілеспрямовано знищують і вимагає від керівництва МВС зобов'язати своїх підлеглих припинити це свідоме насильство. Тим часом правоохоронці, хоча й відкрили 19 кримінальних проваджень, звинувачення спростовують, а журналістам пропонують обирати між яскравою картинкою і власним здоров'ям. Каска, бронежилет і захисні окуляри. Зараз на Грушевську – це обов'язковий дрес-код для журналістів та операторів. А ось таку яскраву безрукавку преса одягає неохоче. Кажуть, це майже те саме, що причепити собі на спину ось таку картинку. Мені тільки що в ногу потрапила гумова куля. От мені зараз повне впечатлення, що ми... Документ! Мовою жестів люди у формі вимагають їх не знімати. Від неї страждає і техніка, і самі журналісти. Преса! Преса! Кадри, де його б'ють, вдалося відзняти польському кореспонденту. Його ім'я у переліку тих журналістів, які постраждали від кийків, гранат і куль. Тільки за останній тиждень таких ледь не півсотня. За мить після цього вибуху їй у ногу влучить гумова куля. Журналістку ТСН Наталку Пісню зі зйомки на Грушевського винесуть на руках. Який ви репортаж хотіли зробити там? Життя поблизу лінії вогню. Наступного дня вона пише заяву до міліції. Між журналісткою і чоловіком у формі лежить та сама гумова куля. Але справа, каже, не в ній і навіть не у величезному болючому синці. У мене легка травма. Мої колеги постраждали набагато сильніше. Якщо я буду мовчати, то це буде тривати. Вони також вирішили не мовчати. Ігор Ісхаков та Дмитро Баркар. Уночі проти 20 січня журналісти Радіо Свобода відзняли спецпризначенця, який цілиться їм у камеру. А за кілька годин, уже вранці, їхня пряма трансляція раптово обірветься. На них зненацька наскочить Беркут. Били не дуже довго, але дуже неприємно. Кийками в голову, попередньо знявши перед тим з мене каску з написом «Преса». Журналісти показують відео цього побиття, яке хтось зняв і виклав в інтернет. Далі їх забрали і без жодних пояснень 5 годин тримали в автозаку. Зараз за статтями «Легкі тілесні ушкодження» та «Масові заворушення» у цій справі почалося розслідування. Кримінальне провадження мало вийти за статтею 365 – перевищення службових повноважень, в даному випадку працівниками міліції, спецпідрозділу «Беркут». Однак за цією статтею кваліфікація проведена не була. За якою би статтею не кваліфікували його справу, журналісту Ігорю Демченку око це не поверне. Там все розбите, там нічого нету живого. Увечері на водохрещу він був на Грушевського і хотів зблизька сфотографувати спецвійська. Але щойно навів об'єктив, у нього ледь не під ногами розірвалась світлошумова граната. Кидали іменно в мене. Чтоб видели, что я пытаюсь что-то сфотографировать, и расстояние было небольшое. Схожі історії можуть розказати ще й з десяток журналістів. Ось це, наприклад, Павло Іванов, якому в обличчя потрапило відразу 4 гумові кулі. Або Володимир Зінченко. Чи вдасться оператору надзвичайних новин відновити зір, поки що невідомо. Я вважаю, що цілеспрямований відстріл журналістів. Цілеспрямований відстрілу, ніякого, як ви називаєте, це немає. Відбуваються певні дії з боку правопорушників і відбуваються адекватні дії реагування з боку міліціонерів. І, на жаль, у цих між цими сторонами опиняються журналісти. Із речником МВС ми подивились кілька відеофрагментів. Приміром, ось цей, у якому оператор 5-го каналу зняв, як прямо йому в камеру стріляє спецпризначенець. Або той, де ось так, кийком, правоохоронець відмовляється від знімань. Журналіст завжди повинен обирати між тим, чи він хоче отримати дуже гарну і таку жваву картинку ціною свого здоров'я, або він все ж таки обере якусь безпечну відстань. Ні такої фотографії, яка стоїла б чиїсь життя. Зі своїм фотоапаратом Єфрем Лукацький пройшов і Придністров'я, і Чечню, і Ірак з Афганістаном. Каже, під час воєн і конфліктів пресі завжди дістається, але тільки у нас нижче пояса. Міліція, вона зараз відрізняється ось тут, вона стріляє по
журналистам по половым органам. Это у них такая, знаете, конек такой, кто-то там придумал, я не знаю, умный человек. Это не смертельно, это больно, это унизительно. А ще заборонено законом. Про це українським спецсилам міг би нагадати тепер уже зірка інтернету польський журналіст Бартоломей Маслянкевич. На початку тижня під час чергової міліційної атаки він у притул підійшов до Беркуту і спитав у нього про те, про що багато хто хотів би спитати. І в них, і в їхнього керівництва. Ти хочеш когось забити? Ні, ні. На чого ти то робиш? Атакувати! Ти українець, що ти робиш? Юлія Дячук, Юлія Панкова, Євген Соловей та Ігор Сірий. ТСН Тиждень 1+1.